Це показовий виїзд рятувальних машин. Припарковані транспортні засоби біля продовольчого ринку фактично блокують роботу рятувальників. Аби виїхати на місце події, витрачається у кращому випадку до 5 хвилин, коли в радіусі 3 кілометрів вогнеборці мають прибути за викликом за 7 хвилин. Цей час на місці пожежі чи іншої надзвичайної ситуації може стати критичним, розказують у територіальному управлінні МНС. Державна пожежно-рятувальна частина номер 1, яка знаходиться за мною, є одною з самої бойової частини не тільки в місті Рівне, а в Рівненській області. На добу хлопці виїжджають 2-3 рази. Значить, ускладнення руху автотранспорт на виїзді з гаражу супроводжується великою кількістю автомобілів, які прямують на ринок, прямують з ринку. Це є проблема, тому що кожна зайва хвилина – це чиєсь життя. Ця ділянка біля ринку є найпроблемнішою, констатують рятувальники. Водії свідомо порушують правила паркування автівок. Припарковані автомобілі так само, це проблема. Якщо місце для паркування там не існує, значить його вони не повинні там ставити. От в обласному відділі ДАІ, кажуть, організацією дорожнього руху у Рівному має займатися міська влада. Знаючи ситуацію, яка складається в місті, в мерії міста, я не думаю, що міський голова там, скажімо, має щось проти того, щоб там навести певний порядок. Но тільки із-за фізичної можливості місто не може, тому що компетенція Державтоінспекції завершується на тому, що ми маємо тільки проконтролювати виконання учасниками дорожнього руху, водіями і пішоходами, виконання правил дорожнього руху. Дорожніх знаків тут достатньо, але водії їх свідомо ігнорують, зокрема, знак «Зупинку заборонено», перетворюючи узбіччя на стоянку. За це їм загрожує штраф від 255 гривень. Ще 3 роки тому міське керівництво надало на розгляд Державтоінспекції проектні пропозиції щодо організації руху навколо ринку. Втім, вони так і не були затверджені. До цього часу правки до пропозицій не внесені. Катерина Ярова, випуск новин.